Добрий день! Зараз ми знаходимося в Новозаславському замку в місті Ізяслав Хмельницької області. Ми вам розповімо його історію, а ви подивитесь, в якому він зараз стані. Будь ласка, переглядайте. Дістатися до замку з Тернополя можна за 2 години 20 хвилин. З міста Рівне за 2 години. З міста Хмельницький за 1 годину 45 хвилин. Та з міста Житомир за 2 години та 15 хвилин. Приблизно в 16 столітті у Заславі будується замок, який впродовж наступних століть не один раз перебудовувався. У 17 столітті замок мав розвинені оборонні укріплення. У 1637 році замок складався з мурованої в'їзної брами, палацу на 11 покоїв і 6 кімнат з вікнами, оправленими в олово з венеціанськими шибами. Також була каплиця з двором і садком по колу обмурованим, скарбничка, пивниці і кухонні приміщення. З трьох сторін замок був оточений оборонною системою земляних валів, частково обмурованих, мав дві муровані вежі зі стрільницями і бастіон. З четвертої сторони був захищений лише дерев'яним частоколом. Комплекс споруд постраждав під час Хмельниччини і Північної війни. На середину 18 століття замок, окрім оборонної системи, складався з двох двоповерхових будинків, північно-західні кути яких підперто потужними контрфорсами. У грудні 1746 року у Новозаславському замку перебував польський король Август III Фредріх.
приблизно у той час на території замку стали будувати іншу споруду, яку архітектурно поєднали з давнішими корпусами. Цю нову споруду сьогодні називають палацом Сангушків. Але про палац Сангушків ми розповімо вам в наступному відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати коментарі. До нових зустрічей!